Ви могли би розповісти трішки докладніше, що вам відомо зараз про конкретну ситуацію на напрямках, зокрема на Донеччині? От про Авдіївку зараз, зрозуміло, ми чуємо дуже багато. Вона фактично зрівнялася у кількості повідомлень щонайменше у ЗМІ із Бахмутом. І зрозуміло, що на неї і плани певні, і тиск великий у противника. Що саме відбувається там тепер і наскільки ситуація загрозлива? Авдіївка, що відбувається, те, що відбувалося, що постійні штурми противника відбуваються тут з самого початку повномасштабного вторгнення Кацапурів. Тому ситуація незмінна, ситуація важка, але важко контрольована. Наші сили оборони спільно відбувають атаки, відбувається, крім обстрілів, атаки, так далі, відбуваються постійні авіаудари, як по об'єктах цивільної інфраструктури, так по житлових будинках. Саме намагаючись авіаударами, вони намагаються знайти можливі точки перебування, проживання наших оборонних сил захисту. Ну, поки що їм не вдається, але величезна кількість авіаударів. Вона робить свій товариш, десь вони попадають, тому що, я думаю, це нормально. З такою кількістю ракет, наприклад, ми їх дві бази вони вже знищили. Період цих авіаударів, дві бази ми їх там знищили. Ну, ми зараз відпробуємо третю і будемо далі бути в обороні, чекати гвардії наступу. І разом з нею, незважаючи на те, що ми в обороні, підемо в контрнаступ. Ну, важко зараз нас. І було важко тут не в тому сенсі, що засоби масової інформації там звернули нас увагу чи почали про нас писати. Це абсолютно ніякого не має значення на фронт. Тут і до того, поки на нас звернули засоби масової інформації, тут була важка ситуація, важкі обстріли. Досить сильні атаки, лобові, танкові, нічні атаки піхоти і так далі. Тобто ця ситуація, вона тут не виникла вчора, коли на нас звернула увага засоби масової інформації. Вона тут давно, і ми разом з силами оборони намагаємося вдало відбивати ці атаки та це. Максиме, ви кажете про авіаудари, це от авіація, прямо літаки, тобто це не тільки ракетні чи дронові удари, це літаки використовуються росіянами зараз на цьому напрямку? Ну ж не звіздальоти, пане ведучий. Звичайно, літаки використовуються, і вони використовуються достатньо завдаючи руйнівних ударів, тому що авіаудари, які переносять ракети, літаки, які переносять ракети, завдаються нормально по, допустим, по Коксу-Хіву, по заводу «Строй деталь», по комплексу, по багатоповерхівках. Ну, якщо дивитися військовому, чисто такому значенні, чому вони б'ють по багатоповерхівках, так, вони шукають, де можемо ми проживати. Вони, можливо, будуть руйнувати всі багатоповерхівки, тому що, як покаже досвід, наші побратими за кожну п'ятиповерхівку, дев'ятиповерхівку чи будь-який будинок можуть зробити з неї фортпост. Ці бої обіжне за Сєвєродонецьк, за Бахмут чи за інші міста показали, як наші мотивовані бойці можуть з одної там дев'ятки влаштувати судомі гумови всій Кацапні. Тому, відповідно, десь в цьому напрямку вони намагаються знищити всі багатоповерхівки в Авдіївці, щоб за кожен будинок не втрачати, допустимо, по батальйону своїх зеків там, чи якоїсь іншої нетівки. Тому ці авіодари десь несуть, крім якогось руйнування, крім смерті і горя для цивільних жителів, вони десь несуть там якісь військові навантаження, але знову ж таки я і мої бійці, ми в принципі готові навіть на цій купі будівельного сміття, яка залишається від цих будинків, тримати оборону і чекати нашу гвардію наступу, і разом з ними, я там, мабуть, і впереді ще них, іти в цей довгоочікуваний контрнаступ.
Тому абсолютно ці авіаудари, вони несуть певне навантаження військове, психологічне. Але я хочу сказати, ну, давайте ще, витрачайте ракети, ми готові. Пане Максиме, і ось Донеччина загалом є дуже урбанізованим регіоном українським, і Авдіївка, ну, майже без пауз продовжує Донецьк фактично, так? Тобто там, ну, майже не припиняється ось ця тісна, ну, міського плану, міського типу забудова. Що це, як це впливає на ведення бойових дій? Чи це створює, ну, проблеми, незручності, особливості для вашої бойової роботи? Ну так, Донеччина – це все міська агломерація, це зрозуміло, але в принципі Авдіївка – це і є кінець Донецької агломерації, і за Авдіївку, там, за Авдіївкою, тобто мається на увазі ті території, які зараз підконтрольні українській державі, є певна кількість, декілька сел, і далі вже починається там Покровськ, Константинівка з цієї сторони. Чи, звичайно, міські бої, звичайно, це зовсім інший вид бою, як там окопний, оборонний чи наступальний в лісосмугах чи в степу. Звичайно, я ще раз повторюся, що якщо бійці мотивовані, вони можуть будь-яку дев'ятиповерхівку перетворити на потужний форпост, який буде знищувати ворога. От довели, до речі, і бійці Дегону Свободу, і побратими мої з батальйону Свободу, які от в Сєвєродонецьку кожну багатоповерхівку перетворили на братську могилу для цих братських мишебратів, для кацапських зайців. Відповідно, кожне місто можна, мотивовані бійці, навчені, професійні, можуть перетворювати на отакі форпости, на такі неприступні замки, і тільки повна руйнація того чи іншого будинку може змусити відступити наших побратимів. Тому є звичайна особливість, вона, це ясно, тому що це багатоповерхівки, це багатоквартирні якісь житлові будинки, і відповідно, щоб їх знищити, треба використовувати або величезну кількість БК, арти, танків, чи от завдавати авіаударів, як щось зараз і робить кацапська сторона. Дякую, пане Максиме, за сьогоднішню розмову. Максим Морозов, боєць Легіону Свободи, майор МВС, на прямому зв'язку зі студією «Апостроф ТВ».